Ніяких більше шукаємо жінку або чоловіка. В Україні набрав чинності закон про заборону дискримінації у вакансіях та рекламі. Таким чином хочуть боротися із рекламними матеріалами, що експлуатують тему принизливого та зневажливого ставлення до людини за ознакою статі. У вакансіях забороняється пропонувати роботу лише жінкам або чоловікам за винятком специфічної роботи, яка може виконуватися виключно особами певної статі. У разі порушення правил публікації вакансії рекламодавець сплачуватиме штраф у 10-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, тобто це 65 тисяч гривень. Юлія Бутенко, юрист, з нами на прямому зв'язку. З нею ми про це і поговоримо. Пані Юлія, вітаємо вас і дякую, що долучилися до нашого прямого ефіру. Доброго дня, дякую за запрошення. Із введенням заборони на сексуалізацію у рекламі все одно вона лишилася. Виходить, заборона не спрацювала. Чи як це пояснити? Дивіться, заборона, норми, якими регулюється заборона, та взагалі міститься інформація про дискримінаційну рекламу за ознаками статі, вони запрацювали не так давно. І тому наразі в нас ще немає таких живих кейсів, які б пояснювали, яким саме чином працюватиме заборона, яким саме чином накладатиметься відповідальність на порушників цих заборон. І це питання часу, коли вони з'являться. І тому казати про те, що заборона виявилася неефективною, наразі ще досить рано. Нам потрібно трошки почекати, коли вже з'являться перші порушники цих норм і перша відповідальність за такі порушення. Все одно ж на етапі співбесіди або навіть отримання резюме людей можуть дискримінувати за статтю, віком. Тобто який тоді сенс у запровадженні цієї норми? Скажіть, будь ласка. Запровадження цих норм, воно взагалі відповідає загальним тенденціям часу. Тобто питання дискримінації, воно є живе, воно постійно в обговоренні, воно не вщухає вже останні кілька років, і тому введення зазначених заборон, воно є відповідним до того часу, в якому ми живемо. Тому це перший крок. Ми повинні дивитися, як надалі розвиватиметься дана галузь і як надалі вже буде вирішуватися ця проблема. Втім, можна сказати, що введення цих норм щодо заборони вказування вакансії віку, статі або якихось інших вимог, які можуть такі, тим чи іншим чином дискримінувати осіб, які власне шукають роботу, це вже великий крок назустріч більш демократичному суспільство. Дивіться, пані Юлія, якщо людина хоче отримувати роботу, але їй не дають, бо вона жінка або чоловік, скажімо так, що тоді робити? Куди звернутися і що в першу чергу, які кроки треба робити? По-перше, потрібно як слід зафіксувати такий випадок, щоб мати достатньо доказів для того, щоб притягнути порушника до відповідальності. По-друге, дійсно можна звернутися, наприклад, до управління реклами як до контролюючого органу з тією чи іншою заявою, в якій описати суть виявленого вами порушення, хто саме був роботодавцем, хто дискримінував вас, з якою посадовою особою ви спілкувалися. Тобто, якщо ви бачите такі прояви дискримінації вже на етапі співбесіди або на етапі пошуку вакансії, потрібно для себе зрозуміти, що так, це дійсно мене дискримінує, принижує мою честь і гідність, і зайнятися пошуком, збіром даних для того, щоб мати свою доказову базу для подальшого звернення. Це першим кроком буде являтися, і другим кроком вже, власне, саме звернення на основі та з тими даними, які вами були вже зібрані. У законі прописано, що винятками є ситуації, коли певну роботу можуть робити лише представники певної статі. Але не дуже зрозуміло, чи є перелік таких посад. Знаєте ви про ці посади? І де їх можна знайти? Дійсно, є такий перелік, він затверджений Кабінетом міністрів України. Окрім цього, Кодексом законів про працю України встановлено обмеження щодо вагітних жінок, обмеження щодо, наприклад, залучення вагітних жінок до недорочних робіт, до нічних змін. І також це
може бути тим обмеженням, яке не є дискримінаційним, оскільки в даному випадку законодавець власне піклується про здоров'я вагітної жінки, про її самопочуття. І є окремий перелік, він затверджений Кабінетом міністрів України. Пані Юлія, дякую вам за фаховий коментар. Це була Юлія Бутенко, юрист. А зараз долучаємо до розмови Олександру Гондюл, координаторку напряму Future of Work у Career Hub. Нагадаю, говоримо про те, що в Україні набрав чинності закон про заборону дискримінації у вакансіях та рекламі. Таким чином хочуть боротися із рекламними матеріалами, що експлуатують тему принизливого та зневажливого ставлення до людини за ознакою статі. Олександра Гондюл, координаторка напряму Future of Work у Career Hub, має доєднатися до нашого прямого ефіру. Зараз мої колеги спробують це зробити. У неї ми зараз запитаємо, як ставитися до запровадження такого обмеження дискримінації у вакансіях. Доброго дня, дякую, що долучилися, і дякую, що ви разом з нами. Доброго дня. Тож, пані Олександро, як ставитися до запровадження такого обмеження дискримінації у вакансіях? Скажіть, будь ласка. Ваша думка. Насправді це дуже хороший крок для України в цілому, тому що він, по-перше, показує, що вже не стать і не вік точно грають ключову роль в професійній самореалізації і так далі. Та і ми навіть в принципі по дослідженнях по статистиці можемо побачити, що, наприклад, вік не говорить про наявність досвіду, та тому що, наприклад, молоді люди працюють вже з 17 років, з 18 років і так далі. Та також цінується вже життєвий досвід, коли, наприклад, люди більше 60 років подаються на вакансії і їх беруть як наставників, як менторів, а не відсікають тільки тому, що їм вище того віку, який раніше вказувався в вакансіях. Також, наприклад, дуже такою популярною дискримінацією, і це насправді вже стереотип зараз, це про жінок з дітьми. Та? Тому що вважається, що от якщо жінка йде в декрет, то власне потрібно більше коштів на неї використовувати, і це буде більш негативно для компанії. Зараз же насправді абсолютно по-іншому. По-перше, тому що і чоловік вже може йти в декрет, це дуже класний аспект. По-друге, це те, що є дуже багато можливостей зараз для будь-яких людей, неважливо, ти чоловік чи жінка, працювати віддалено. Та? І це насправді показує дуже класну корпоративну культуру компанії, наскільки вона, наприклад, family-friendly, та, можна сказати, наскільки вона дружня до сімей. Тому в будь-якому випадку це дуже крутий фактор, який показує, наскільки Україна і українські компанії ростуть. Але якщо ми говоримо про вакансії, да, особливо в компаніях, то найбільше впливає на те, що там написано. Це, можна так сказати, дві персони в компанії. Це топ-компанії, тому що зазвичай саме за топ-менеджерами та менеджерками останнє фінальне рішення, фінальне слово, а так само HR-відділ. Тому саме от ці дві персони, вони мають найбільше акцентувати свою увагу на цьому, аби дискримінації було як можна менше, і взагалі, точніше так сказати, не було в вакансіях. І, в принципі, не лише в вакансіях, посадових обов'язках і в цілому в корпоративній культурі організації. На ваш погляд, чи буде це працювати ефективно? Бо та ж сама дискримінація може відбуватися на етапі отримання резюме чи проведення співбесіди. Це дуже часто трапляється. Так, ви знаєте, дуже гарне питання, тому що все, до чого причасна людина, це суб'єктивний фактор. Та? Тут абсолютно праві. Та? Але тим не менш, мені здається, що це не лише, скажімо так, новий закон, та, чи якесь нове впровадження в Україні, це і новий тип мислення, який має на себе перебирати людина. Та? Розуміти, що не вік, не стать, чи ще якийсь інший фактор впливають на професійну здатність виконувати ту чи іншу справу. А що на це впливає наявність тих чи інших навичок, та наявність того чи іншого досвіду в цій професії, бажання, в принципі, мотивації робити це. Ось. Але, звичайно, мені здається, що компанії будуть до цього переходити поступово, та так само, як і люди зі своїм мисленням. Тому що ясно, що як тільки якесь нововведення, воно потрапляє, та, то зазвичай у людей негативний фідбек, бо люди не люблять зміни, та, це зрозуміло. Будь-яка зміна, вона негативно спочатку сприймається. Але коли люди побачать, скажімо так, позитивні наслідки цих змін, та, вони зрозуміють, що ага, да, це класно, в вакансії додати, наприклад, навіть ті ж фемінітиви, в вакансії не зазначати, чи потрібен там чоловік чи жінка на ту чи іншу посаду і тому подібне. Але загалом, в будь-якому випадку, це все про подолання гендерних стереотипів.
І неважливо, чи це в компанії, чи це в певній якійсь організації, чи взагалом в суспільстві та в населення. І що класно, це те, що щоб долати ці гендерні стереотипи, та і вікові так само стереотипи, можна впроваджувати різні програми в організаціях, в компаніях. Зазвичай це три типи програм. Перший – це з лідерства і з гендерного балансу, та, які дають можливість краще будь-якій людині реалізовувати себе в компанії. Друге – це підтримка батьків, та так само чоловіків, жінок, неважливо, до, під час, після декрету. Та. І третє – це дотримання от цього work-life balance, та, тому що він важливий для людей будь-якої статі, будь-якого віку, а не лише для мами з дитиною і так далі. Плюс це все така, знаєте, корпоративна соціальна відповідальність, насправді, організація або компанії. І я впевнена, що багато компаній будуть до цього йти і будуть йти швидко. Та? Тому що якщо раніше це було таким, скажімо так, інклюзивністю, да, якоїсь конкретної компанії, що більш ніхто не робить, лише одна компанія робить. Зараз це стало однією з статей законодавства, да? То буквально ось-ось це буде просто вимогою часу, інакше ті, хто бажають працювати в тій чи іншій компанії, просто не будуть обирати ту компанію, яка не дотримується цих вимог. А чи багато дискримінацій у вакансіях нині є в Україні? Насправді так, багато є дискримінацій в вакансіях. Звичайно, більшість з них, вони стосуються тих чи інших професій, які нам наразі, да, ну, більшості людей, на жаль, досі вважаються гендерно, там, наприклад, притаманні тій чи іншій персоні. Ну, наприклад, ті самі журналісти, да, зазвичай шукають жінок та до того чи іншого віку, конкретно, щоб людина була молода, зовнішньо приваблива і там на картинці умовно виглядала класно. Та. Насправді це все стереотип, і тому в світі з'являється величезна кількість відкритих каналів, куди приходять абсолютно різні люди і можуть демонструвати свої класні навички в телебаченні, наприклад. Та. І так само, тобто, звичайно, лишились ті чи інші сфери, ті чи інші посади, де більше чекають або чоловіків, або жінок. Але це часом буде поступово йти. Зараз ми все ж бачимо більше, якщо от порівнювати дискримінацію по віку. Да? Тобто, наприклад, от тут лише до 25 або до 45, ніби що після 45 в тебе вже все. Зник кудись досвід, немає можливості працювати і так далі. Ось. Але тим не менш це поступово змінюється. І зараз, коли переглядаєш вакансії і навіть спілкуючись з HR-ами, можна помітити дуже класну тенденцію, що це змінюється і що HR-и свідомо розуміють, що в описі вакансії, в описових обов'язків там і так далі, цього просто не можна застосовувати. Тому що навіть була статистика десь кілька років тому, коли чоловік і жінка дивляться на одну і ту саму вакансію, та, то чоловік подається на цю вакансію, як десь приблизно 60% співпадає з його наявним досвідом. Жінка ж подається на вакансію, якщо 100% співпадає з її наявним там, досвідом, аспектами, особливостями і так далі. І тому це, мабуть, ще більше має, скажімо так, впливати на тих, хто створює ці вакансії, щоб людина, будь-яка, чи жінка, чи чоловік, вони могли вільно почуватись і подаватись на ту чи іншу вакансію, розуміючи, звичайно, свою цінність, свій досвід в обраній сфері або конкретній професії. Олександро, а в Україні так і залишається, що більш все ж таки в професіях дискримінують жінок? Да, на жаль, так і лишається. А вона, звичайно, поступово змінюється. Але якщо казати загалом в середньому, то, звичайно, так, більше дискримінують жінок саме через гендерні стереотипи. Тобто декрет, те, що жінка там може якусь справу виконувати гірше, ніж чоловік, що їй там потрібно більше часу, бо в неї там більше ще емоцій і так далі. Це все стереотипи, абсолютно гендерні стереотипи. Але вони, звичайно, поступово долаються. І ми якраз в нашому дослідженні Future of Work, як підготуватись до змін в Україні 2030, теж намагаємось на цьому акцентувати увагу, що саме різноманітність, вона лише покращує компанії, організації, інституції і так далі. Олександро, спасибі вам за розмову і дякую, що долучилися до нашої програми. Це була Олександра Гундюл, координаторка напряму Future of Work у Career Hub. Так, ми почули юриста Юлію Бутенко. Нагадаю, що в Україні набрали чинності правові норми, які забороняють рекламу, що містить ознаки гендерної дискримінації та вакансії з вказуванням статі або віку майбутнього співробітника.